Об'єкт нашого інтересу Швейцарія, навіть за європейськими мірками, не аж яка велика країна. За площу вона посідає сьогодні скромне 34 те місце із 50 європейських країн, поступаючи з Естонії та Нідерландом і випереджаючи Молдову та Бельгію. До речі, на українських землях може поміститися аж 14,5 Швейцарії. Проте зовсім не розмір. А розташування цієї країни багато в чому зумовило її унікальну історію та не менш унікальну роль у історії Західної Європи. Швейцарія – країна гірська, яка лежить у північних передгір'ях Альп та в їхній гірській частині. Ми з вже неодноразово переконувалися, що для розуміння історії країни, перш за все треба звернути увагу на річки та водойми, навколо яких вона утворювалася. Бо річки… Це перші шляхи комунікації, перевезення товарів, спілкування та формування спільного звичаю людей. Зазвичай для кожної країни Європи ми можемо визначити головну річку, ну або річки одного напрямку, у басейні яких вона сформувалася. Але це не працює у випадку із Швейцарією. Бо на її території одночасно протікають річки, які несуть власні води у північне, Середземне і Чорне море. Тобто. На території Швейцарії зустрічаються водні шляхи, що ведуть до усіх земель Європи на півночі, півдні, заході і Сході, у тому числі до України через Дунай. Ну а розібравшись з географією, ми звернемося до перших описаних у письмових джерелах племен Швейцарії: гельветів і ретів. Ретів вважають північною гірською гілкою апенінських етрусків. Вони формувалися навколо водних шляхів, що ведуть з Альп на Апеніни. Ну, тобто найбільшої італійської річки По та трьох великих озер Лугана, Маджоре і Комо. На північних схилах та передгір'ях Альп оселилися племена Гельветів. Вони сформувалися у басейні Рейну, який з Альп тече до північного моря. Гельвети є племенами однієї з кельтських культур, а саме латинської, пам'ятки якої знаходять вздовж річок, що течуть на північне і західне узбережжя континенту. От цікаво, що племена латенської культури розселялися і вздовж річки Рона, яка зальт несе свої води у Середземне море, а також Дунаю, приток якого Ін також стартує у Альпах. Тож археологи твердять, що від 5 до 1 століття до нашої ери племена українського придунав'я та швейцарських Альп досить тісно спілкувалися і дотримувалися схожих звичаїв. Але у 58 році, до нашої ери, до альпійських аборигенів завітали римські легіони Юлія Цезаря. На той час римляни вже поглинули і перетравили апанинських отрусків, і взялися опановувати гірські шляхи, як водні, так і суходобні. Головним козиром розвитку і процвітання Риму була мережа доріг, яка об'єднувала країну у єдине ціле. Ну і звісно, багаті торгові колонії, до яких ці дороги вели. Потужний римський вплив поступово романізував як трусківретів, так і кельтів-гельветів. І тривало це аж до 5 століття, коли Римська імперія розвалилася на східну та західну, і остання не змогла чинити гідного спротиву германським племенам, які вже витіснили з торгових маршрутів Західної Європи кельтів. Германці опанували і шляхи Швейцарії. Тож місцеві племена. Що жили у басенах Рейну, Рону і Дунаю, почали поступово германізуватися. Як відомо, очільники германських племен, які називають франками, прийняли християнство і таким чином зуміли знайти спільну мову із корінним населенням римських володінь у Західній Європі. Це стало основою для створення єдиної великої держави Франкського королівства, яке у 800-х. 43 році було розділено на три великі частини. У басейнах речок Сена, Луара і Руна, які з'єднують Західні узбережжя Європи та Середземне море, постало Західне Франкське королівство, яке розвивалося під сильним впливом римської традиції і стало фундаментом творення Франції. У басейнах Рейну та Ельби, що впадають у Північне море, було створено східне Франкське королівство. Яке у своєму розвитку опиралося на германські закони і традиції та стало предком священної Римської імперії германських народів, а також Серединне Франкське королівство, яке ділило із західним сусідом Басейн-Рони, а із східним Рейну. Більшість земель Швейцарії потрапили до цього третього уламку Франкського королівства, економіка якого через відсутність власних ексклюзивних. Водних торгових артерій дуже залежало від сусідів. Як наслідок, врешті ті поділили середині землі між собою. Причому землі Швейцарії дісталися володарем східної держави. У 961 році володар східного Франкського королівства Оттон І на прохання папи римського про захист від варварів захопив північ Апенін. І наступного року вдячний Понтифік коронував його титулом імператора священної Римської імперії. Таким чином, головними шляхами, що з'єднували німецькі землі Нової імперії з італійськими, стали гірські дороги і річки Швейцарії. Цими шляхами пересувалися армії, купці і просто подорожні, які забезпечували господарям успішний бізнес та великі мита. Тож гірська периферія перетворилася на ласий шматочок, заволодіння яким розвернулася боротьба феодалів та місцевих громад. Останнє, до речі, саме тоді почали заявляти про власні права на владу і виступати конкурентами феодалів. Історики називають цей процес комунальним рухом. Ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка. І з вами, як завжди, брат Капранов. Наше відео все ще знімається у польових умовах, і це, звісно, дещо впливає на якість картинки та звуку. Але рівень дослідницької роботи ми знижувати права не маємо. Так само, як і регулярність виходів відео на каналі. Бо це запорука нашої співпраці із найкращими глядачами України. Підписниками YouTube каналу імені Шевченка. Звісно, з їхнього кола. Ще ні, то негайно не тисніть оту велику червону кнопку під відео. Та підписуйтесь. Але є серед наших глядачів окрема група. Люди, які вміють любити українську історію до глибини власної кишені. Це меценати каналу, які регулярними платежами підтримують нас на платформі Patreon. Роблять одноразові благодійні внески, а також купують наші книжки. Так, попри війну, наша інтернет-книгарня працює. Під відео ви легко знайдете посилання на її вітрину з нашими книжками. Мало того, ви і зараз можете у коментарі до замовлення написати про своє бажання отримати книгу з нашим автографом. І ми, ну, звісно, по можливості це забезпечимо. До речі, там таки під відео ви знайдете і посилання на Patreon для регулярної підтримки, а для одноразової допомоги картку для гривневих внесків та реквізити для платежів у валюті. Ну і не забуваємо про головну тезу, яка забезпечила єдність переможців Наполеона при голосуванні за швейцарський нейтралітет. Наша зброя в цей момент. Вподобайка й кулемет! Альпійські громади аж ніяк не хотіли стати здобиччю місцевих феодалів, тому вирішили використовувати своє розташування як політичний аргумент для верховної влади. у цій справі виступили громади двох долин Швіц та Урі, через які йшла важлива гірська дорога. Вони змогли переконати імператора у важливості свого стратегічного розташування навколо центрального гірського перевалу Альп Сен Готарда, слідовиків якого беруть початок німецький рень, франкська Рона та італійська По і де схрещуються найбільші дороги відповідних напрямків. Імператор Фридрих II, ну мабуть, найбільший стратег за всю історію священної Римської імперії. Таку аргументацію зрозумів і надав цим землям статус імперських територій. І це страх, як не сподобалося місцевим феодалам Габсбургам. Тож вони спробували з силою підкорити собі швіць на допомогу сусідові виступили війська з Ури та Ундервальдену. Це сталося у 1245-му. Війни тривали сім років, але врешті гарянам вдалося відбитися. Цей успішний досвід надихнув місцеві громади, і вони вирішили об'єднатися, щоб тримати спільну оборону. Тому у 1291-му представники трьох згаданих земель підписали договір про спільну оборону, який називають федеративною хартією. Ефективність такого рішення доводить той простий факт. Що оригінал цього договору, цілісінький і неушкоджений, досі зберігається у музеї Швіца. Ну, для порівняння, згадайте, де можна подивитися оригінали доленосних українських історичних документів тих часів. Ніде. Отож. До речі, саме від назви складової частини союзу, започаткованого Хартією Швіца, утворилася сучасна назва країни Швейцарія. І тут нам із вами треба уточнити. Що все це відбувалося в межах і під владою священної Римської імперії, а землі, створені на союзу, захищали свій імперський статус і не хотіли підкорятися місцевим феодалам. Швейцарський союз кісткою в горлі стояв у габсбургів, які базувалися на Дунаї, і прагнули вийти на торгові шляхи німецькими річками до північного моря. Тому вони продовжили свої спроби підкорити горян. А ті вписали нові сторінки до мілітарної історії Європи, сенсаційно розгромивши важку броньовану австрійську кінноту у битві при Моргартені у 1315 році. Зрозуміло, що в результаті такого піару до переможців почали приєднуватися сусіди, формувавши протягом 14 століття союз восьми земель і міст, який сьогодні називають старою швейцарською конфедерацією. І врешті, після розгрому австрійців під земпахом у 1386 році, габсбургам довелося визнати незалежність конфедерації від їхньої влади. Так, на перетині річкових шляхів і гірських доріг між Францією, Італією, Австрією та Німеччиною, постав оборонний союз земель, які мали тісні торгові контакти з цими країнами і знаходилися у полях їхніх культурних впливів. І тому кожна з чотирьох сусідок мріяла загарбати цей потужний західноєвропейський торговий хаб під свою руку. Культурна та економічна різнородність, звісно, була окремим випробуванням міцності союзу. Наприклад, у 1440 році Цюрих і Швіц не поділили земельний спадок. Більшість союзників підтримали останнього. А на стороні першого виступили французи. А разом із ними, хто б міг подумати, габсбургів. У битвах цієї війни конфедерати показали, що навіть перемоги в окремих битвах із ними коштують занадто дорого. В результаті за шість років сторони визнали нічию. Цюрих порвав із габсбургами та французами, і був прийнятий назад до Союзу. Але ця війна продемонструвала, що крім суто оборонних інтересів, союзники мають і спільну політичну волю. Цей період швейцарської історії називають героїчним століттям. З 1415 по 1513 роки конфедерація суттєво збільшила свої землі і змогла закріпитися на великій ділянці рейну. Габсбурги тим часом зуміли всістися на імперський трон. Тому швейцарці оборонялися і проти імперії, і проти місцевих феодалів Савої, Бургундії, Мілану та Франції. А Франція завдяки союзу зі Швейцарією змогла дощенту розгромити бургундця Карла Сміливого, який спробував відродити Серединне королівство у 70-х роках 15 століття. У 1499 році. Священна Римська імперія зробила останню спробу взяти під контроль землі Швейцарії, але зазнала краху у так званій Швабській війні. Ну і вимушена була визнати суверенітет конфедерації. Картини тих подій донесли до нас ілюстровані записи швейцарських хроністів Діболда Шилінга старшого і його небожа Діболда Шилінга Молодшого. Описані битви створили швейцарцям. Репутацію найкращих воїнів Європи і зробили їх найжаданішими найманцями. Найбільш систематично військову співпрацю зі швейцарцями організувала Франція. Король Людовік XI уклав контракт зі швейцарськими містами, за яким зобов'язався платити їм щороку за те, що вони за необхідністю забезпечуватимуть йому найманців. Причому послуги останніх оплачувалися окремо. В результаті французи могли залучити до свого війська до 20 тисяч грян. Проте італійські держави також радо наймали швейцарців для воєн між собою та із сусідами. Їх приклад наслідували також імператори священної Римської імперії, так само як і їхні супротивники. У 1495 році французький король Карл VIII першим організував у себе постійну швейцарську. Сотню алебардистів для охорони палацу. Згодом вона доповнилася загоном арбалетників. і дуже швидко мода на швейцарську охорону розповсюдилася поміж європейських монархів. Швейцарці служили при дворах Італії та Іспанії і складали гвардію папи римського. Однак легенди не вічні, і міф про непереможність швейцарців. Відкосила їхня битва на стороні Мілана проти французько-італійських військ у 1515 році. Тоді швейцарці програли, бо їхній холодній зброї протистояла нова вигадка артилерія. Однак, все ж треба уточнити, що питання перемоги вирішило лише прибуття свіжого резерву кінноти. А до того супротивники мали жахливі втрати і вже були готові скласти зброю. Популярна версія швейцарської історії твердить. Що після тої битви горяни цілком переорієнтувалися на співпрацю саме із французами, що було умовою вічного миру, нав'язаного переможцями. Проте зафіксовано багато випадків використання швейцарських найманців і після укладення згаданого миру. За сотню років по тому, під час останніх воєн реформації, швейцарці служили також німцям, італійцям різних мастей і навіть шведам. До речі, Іншою умовою вічного миру із французами став воєнний нейтралітет конфедерації, тобто використання війська поза межами власної держави дозволялося виключно на правах найманців. А крім того, заборонялися спроби завоювань нових територій. Однак історія не вичерпується воєнними діями. І ми з вами знаємо, що поява мережі університетів у Європі призвела до появи нових еліт. Які заклали основу формування націй як політичного явища? Перший університет у Швейцарії почав працювати у Базелі у 1432 році. Наступним кроком із руйнування феодально-церковної монополії на владу стала поява на початку 16 століття першої європейської пошти, доступної простим громадянам Турн і таксіс. І тут Швейцарія стала не тільки товарним і грошовим, але і комунікаційним хабом Європи. Її дорогами проходили головні поштові маршрути. Можливість регулярного обміну думками на відстані дозволила широко розповсюджувати нові ідеї і гуртувати навколо них представників еліт. І згодом це призвело до реформації. Появи нової християнської течії, яка руйнувала централізовану вертикаль католицької церкви і відкидала монополію Латини як універсальної мови. У цю руху було здійснено і виданий переклад Біблії швейцарським діалектом німецької, а нова релігія швидко охопила території, які жили торгівлею і ремеслами. Утім, високогір'я категорично відмовилася від церковної реформи, бо та засуджувала військове найманство. Головний бізнес горян. З цього приводу, у 1531 році, навіть спалахнула невеличка внутрішня війна, в якій перемогу здобули саме найманці. А проте, конфедеративний устрій призвів до того, що переможці залишилися католиками, а переможені протестантами. Релігійна війна у Швейцарії тривала два тижні. А от у решті Європи війни розтягнулися на півтори сотні років. І завершилося у 1648 вестфальським миром першою спробою домовитися про порядок і кордони у Європі, які виключали б війни у майбутньому. Про цей процес ми вже розповідали у відео про організацію Об'єднаних Націй. Поцікавтеся, не пожалкують. Ну а зараз для нас із вами важливо, що у цьому новому європейському порядку було підтверджено незалежний статус Швейцарії. А проте, нова інформаційна епоха, започаткована мережею університетів і поштою, поставила перед державами нові виклики, як би це сказати, іміджевого характеру. І Швейцарія, як союз, у якому поєдналися землі, пов'язані міцними торговими зв'язками із французькими, італійськими і німецькими територіями, відповідно до вимог часу, потребувала єдиного бренду, який прийняли б усі. Тут на допомогу прийшло мистецтво у 1672 році. Йоганн Каспар Вайсенбах написав п'єсу про войовничу діву Гельвецію, яку, пригадавши стародавні племена гельветів, і зробили символом країни цілком нейтральним з точки зору мови і віри після реформації. Швейцарія отримала статус центру виробництва годинників та ювелірних виробів. А також фінансового центру, у тому числі завдяки тому, що свої та чужі цінності надійно захищали швейцарські воїни. Подальший розвиток комунікації, розквіт університетів, здешевлення книгодруку, поява газет призвели до формування національних інтелектуальних еліт, які ставали дедалі більш впливовими. Тож феодальна влада мусила або навчитися співпрацювати з цією новою силою. Або спробувати боротися з нею. Часто можновладці вибирали саме останній варіант дій. В результаті нові національні еліти з метою пошуку опори у боротьби за власне виживання зайнялися популізмом, почали пропаганду серед широких неосвічених мас примітивної моделі нових цінностей, які уособлює гасло «протерство, рівність свобода». Цей рух називають просвітництвом. Найяскравіше він проявився у Франції, де, врешті, призвів до масових заворушень, які вилилися у велику французьку революцію. Франкомовні швейцарські землі, які також стали об'єктом французького просвітництва через спільний інформаційний простір, у 1795 році приєдналися до цих революційних процесів. Німецькомовні виступили проти, але французька революційна. Армія підтримала соплеменників, і Швейцарія програла. Згадаєте біблійну фразу про те, що розділений дім не встоїть? Так і сталося. Замість переможеної конфедерації французи утворили централізовану державу із назвою Гельветична Республіка. Звісно, швейцарці не були у захваті від такої новації. Тому на централізацію вони відповіли повстаннями, які називають війною палець. Ця назва. Яскраво характеризує склад і озброєння повстанців. Крім того, Союз із Францією зробив країну форпостом оборони, тої від військ антифранцузьких коаліцій. Російська імперія, яка брала участь у цих коаліціях, теж воювала у Швейцарії, але безуспішно. Розпіарний московитами перехід Суворова через Альпи, який насправді був втечею, це саме про центральний перевал Сен-Готард, той самий з якого і почався Швейцарський оборонний союз. Звісно. Швейцарцям не припала до душі роль прохідного двору для європейських армій. Тому після поразки Франції вони швидко відновили свій федеративний устрій. А Віденський конгрес переможців Наполеона підтвердив незалежність країни та її вічний нейтральний статус. Останнє мало на меті виключити можливість конфліктів за володіння головним перехрестям Західної Європи між потужними сусідами. Францію, Австрію, а також німецькими та італійськими державами саме вони й мали гарантувати цей нейтралітет. Якщо ви раптом опинитеся у Женеві, обов'язково подивіться на статую Шарля Пікте де Рошмона, військового, а потім дипломата, який був автором цього геніального політичного трюку, і особисто написав затверджену віденським конгресом декларацію про нейтралітет Швейцарії. А проте історія показала, що гаранти зовсім не проти скористатися внутрішніми складнощами країни. Коли у 1845 році гірські католицькі землі утворили окрему зондербунську оборонну лігу, решта суб'єктів Федерації виступили з вимогою її розпуску. Бо загальний федеративний договір не передбачає можливості ще якихось об'єднань всередині себе. За два роки це навіть призвело до війни. До якої уважно придивлялися хижі сусіди, але доля була на стороні Швейцарії. Мунтівні землі були розташовані всередині країни, і ввести туди їх там нєтов було неможливо. Крім того, війна тривала лише 29 днів і закінчилася на користь федералістів з мінімальними жертвами у 80 осіб з обох сторін. Конфлікт залагодили ухваленням у 1848 році нової конституції за зразком основного закону іншої федерації Сполучених Штатів Америки. У ній було затверджено спільні демократичні органи управління федерацією, федеральні збори, тобто парламент, федеральну раду, уряд та верховний суд. А також одні на всіх державний прапор і герб. До речі, у Конституції було затверджено і універсальну назву для земель суб'єктів Федерації кантони. Це французьке слово, яке застосовувалося у документах Гельвітиської республіки. Кожен з 26 кантонів, які сьогодні утворюють Швейцарію, має свій парламент, свій уряд, а також свій прапор і герб. А в наступній редакції конституції було прописано і механізм референдумів як інструменту прямої демократії. Не залишилося без адекватної оцінки і поведінка сусідів під час внутрішнього конфлікту. Тим більше, що розхристаний союз німецьких держав уже перетворився на потужну німецьку імперію, а італійці об'єдналися у єдину Італію для гарантій власної безпеки. Нейтральна Швейцарія створила програму національної оборони. Яку назвали національний редут. Відповідно до неї, в центрі країни було збудовано гірську оборонну лінію з міцною фортифікацією і захованими у гірських тонелях складами та казармами. Під час Першої світової війни країна створила власну бойову авіацію, а після неї удосконалили свої оборонні споруди відповідно до нових воєнних технологій. Іншим механізмом зміцнення власного нейтралітету для Швейцарії став і тут ви, мабуть, здивуєтеся: Червоний хрест. У 1859 році поважний швейцарський бізнесмен Анрій Дюнан поїхав до Італії, щоб зустрітися там з імператором Франції Наполеоном III в надії залагодити власні справи в Алжирі, розстроєне військовими конфліктами. Не останньою людиною був пан Дюнан, але у містечку Сільфрино він став свідком масштабної битви з величезною кількістю жертв. Людина цілком мирна, Дюнан був шокований відсутністю елементарної медичної допомоги пораненим. І навіть в кілька днів, як кажуть зараз, волонтерів. Тобто, чим міг допомагав потерпілим. Вернувшись додому, він, як і дехто з учасників нашої теперішньої війни, написав і видав власним коштом книгу про ті події із непоказовою назвою спогади про сульферино. А потім розіслав її знайомим з коло сильних світу цього. А їх, як ви вже зрозуміли, не бракувало. До книжки було додано лист із пропозицією створити національні добровільні організації із допомоги пораненим та жертвам війни, а також надати їм нейтральний статус, зафіксований міжнародними документами. Бізнесмени вміють робити справи, тому невдовзі виник організаційний осередок, який почав міжнародне просування цієї ідеї. І місцем його розташування стала швейцарська Женева. В результаті саме там, у 1863 році, було проведено представницьку міжнародну конференцію, яка запропонувала створити міжнародну мережу волонтерських організацій. З допомоги пораненим, символом якої став інвертований прапор Швейцарії, червоний хрест на білому полі, наступного року у Женеві було підписано першу Женевську конвенцію про покращення становища поранених на полі бою, яка гарантувала нейтральність і захист гуманітарних місій із допомоги пораненим, таким чином. Швейцарська Женева укріпилася як столиця нейтрального наддержавного гуманітарного руху, впливової міжнародної м'якої сили. Але підготовка і розв'язання радянським союзом та німеччиною Другої світової війни поставила перед Швейцарією нові задачі з оборони. І вона не побоялася показати зуби при перших же проявах агресії з боку німецького сусіда. У травні 40-го року швейцарські літаки витіснили з повітряного простору країни нахабний німецький винищувач. Ну, а також підбили бомбардувальник, який нібито випадково порушив кордон. Протягом двох тижнів і ще один винищувач та бомбардувальник просто збили. А потім швейцарські винищувачі атакували групу з 36 німецьких літаків. Що, повертаючись із бомбування, випадково залетіли у повітряний простір країни та збили три з них. Потім змусили до посадки німецький бомбардувальник, який вирішив скоротити шлях, пролетівши над територією Швейцарії. Німецькі гаси вирішили помститися, виминивши швейцарських колег поза їхні кордони. Результат того повітряного бою теж виявився на користь нейтралів. Два-один. Ще одна спроба помсти почалася зі знищення швейцарського дерев'яного літака-розвідника. Обурені горяни піднялися з аеродромів і потрапили у заготовлену заздалегідь пастку. Але й цього разу рахунок знову був на користь нейтралів 3-1. Їхні пілоти явно були на голову кращі за німецьких. Здавалося, Швейцарія не має шансів проти Німеччини, яка оточила її з усіх боків. Австрія та Франція були захоплені, а Італія стала союзником. Але Бліцкриг із захоплення швейцарського редуту, для якого німці та італійці навіть зібрали війська, чомусь не відбувся. Скоріше за все, гітлерівська розвідка в останній момент зуміла все-таки реально оцінити ціну штурму гірської фортифікації, яку обороняють воїни, чиї предки були найкращими військовими найманцями Європи. Тож це закінчилося мирною угодою із взаємними поступками. Українська делегація на переговорах із московською делегацією у Стамбулі під час нинішньої війни почала свою роботу із цілком несподіваних пропозицій, які стосувалися міжнародних гарантій безпеки для нашої країни. За версією наших дипломатів, гарантами безпеки, нейтралітету України мали виступити наші сусіди Росія, Польща та Туреччина. Найбільші європейські країни, такі як Франція, Великобританія, Німеччина та Італія, близькосхідний Ізраїль, найпотужніші країни Північної Америки, Сполучені Штати та Канада, а також Далекосхідний Китай. Це виглядало трохи дивно, чому це такі великі риби міжнародної політики, мають горіти бажанням щось нам або за нас гарантувати. Мало того. Українська делегація запропонувала зробити договір про гарантії відкритим, щоб до нього могли приєднатися у майбутньому всі охочі. Тобто, наші дипломати вважали статус гарантів безпеки і нейтралітету України такою привабливою штукою, що за нею просто ставатимуть у чергу країни, які не ввійшли до першої версії списку. Ні, звісно, ми розуміємо, що мужня і навіть. Героїчна оборона українцями власної території у війні з одним із найлютіших воєнних хижаків світу зробила нашу країну справжньою зіркою світового інфопростору і до небес підняла її авторитет. Але, як і очікувалося, далеко не всі потенційні гаранти зраділи нашій пропозиції. Ба Більше, навіть підписанти попереднього договору про гарантії Будапештського меморандуму. Росія, Сполучені Штати та Великобританія зовсім не поспішили висловлювати захоплення від можливості освіжити ті забуті зобов'язання, ще й підкріпивши їх реальним механізмом надання військової допомоги. А й справді з якого це переляку міжнародна громадськість повинна вистрибувати зі штанів, гарантуючи безпеку та нейтралітет України. У Будапешті в обмін на Липові зобов'язання вона отримала цілком реальне роззброєння країни, яка мала один з найбільших ядерних арсеналів у світі. А зараз що? Звідки взагалі цей несподіваний приступ манії величі? Ану, несіть мені сюди свої гарантії, бо... бо що? Ми довго не могли знайти відповідь на це питання, аж поки не трапили на цікаве інтерв'ю одного з членів української делегації. В ньому він розповів, що українська делегація на переговорах із окупантом пропонує швейцарську модель армії для Збройних сил України. А, а хлопнула ми себе по лобах. <magic> так, от у чим справа! От воно, джерело мрії українських дипломатів. Швейцарія! Вона ж і справді в обмін на свій нейтралітет отримала в свого часу гарантії безпеки від провідних європейських держав. Переможців у війнах з Наполеоном, тож НАТО тепер і наш український глек на капусту. Бо чим наша країна гірша за швейцарію? І дійсно, якщо був такий історичний прецедент, то чому б нам не спробувати ним скористатися? Та й хіба це погано бути нейтральною країною, яку оберігають тверді міжнародні гарантії безпеки? Однак досвід Другої світової показав швейцарцям, що найкраща гарантія нейтралітету міцна оборона. Тому під час холодної війни чисельність збройних сил складала увага 880 тисяч. Це більше ніж тепер має Україна і більше, ніж 10% населення, які вважаються максимально можливою мобілізацією. Після розвалу СРСР армію було скорочено вдвічі до 400 тисяч за рахунок скасування військової повинності для чоловіків старших за 42 роки. І зараз Швейцарія одна з небагатьох країн Європи, де збереглася загальна військова повинність, хоч армію вже скорочено до 100 тисяч осіб. Військова доктрина країни звучить дуже зрозуміло для українського вуха. Швейцарія не має армії. Швейцарія це і є армія. А проте, у мирний час кадровий склад професійних військових складає лише 5% від загальної кількості військовослужбовців. Решта призовники, які у віці від 20 до 34 років призиваються на військову службу тривалістю близько 5 місяців. А потім проходять щорічну тритижневу перепідготовку протягом 7 років. Такі військовослужбовці зберігають особисту зброю вдома, щоб мати змогу мобілізуватися протягом 1-2 діб. Щоправда, набої віднедавна все-таки зберігаються на складах, а не в особистих коморах. Отакий От він, швейцарський нейтралітет. І це зайвий доказ того факту, що міжнародно визнаний нейтральний статус ще ніколи не ставав перепоною для жодного агресора. Історія доводить, що нейтральний статус це те, що доводиться захищати власноруч, ще й не маючи жодного союзника. Адже нейтральна країна не може вступати у воєнні дії на боці третіх країн, а значить, не може й претендувати на захист з їхнього боку. Ти нікого не захищаєш, значить, і тебе не захищатимуть. Ну а для нас із вами, жителів інформаційного світу, Швейцарія завжди буде асоціюватися із швейцарськими складеними ножами, найвідомішою зброєю туристів та мандрівників, швейцарською гвардією збройними силами Ватикану, що охороняють папу римського, швейцарами біля дверей ресторанів, які підвищують їхній статус до рівня середньовічних феодалів. Які мали змогу оплачувати швейцарських найманців, дорогими швейцарськими годинниками, які так люблять наші корупціонери і які виказують їх із потрохами. Шоколадом Тоблерон, який так нагадує альпійські протитанкові споруди часів Другої світової. І звісно, українцями, які мешкали у Швейцарії, від Михайла Драгоманова до Богдана Горелишина. Ну, а ми з вами, навіть ті, хто перебуває в Україні, історія якої стала предметом нашого розгляду Швейцарії, маємо перш за все думати про Україну. Бо хто ж, як не ми, українці, предки яких жили тут тисячі років, хазітнуватиме на наших землях найкраще? Тому творіть, дивіться, розповсюджуйте і коментуйте українське. Підписуйтеся на наш канал і не забувайте, що кожному вас дасться по лайках його.